Сейчас ради інтересу подивимося на события, які сьогодні проходять. Інтересно просто узнати, що там по наградах, що там по целях. Усилений, считай, немає там. Капля осталася. Не знаю, як сьогодні грати. Сейчас. Так, молодці, ребята. Кланові воїни перше місце взяли. І собиті гарячі удочки. Нічого наші розробники нового не хочуть придумувати. Причому взагалі думати не їхня робота. Так, удочка троєчка. Золотий пакет з приманками дають за чемпіонат. Ну, плюс непоганий по золоту буде, кстати, теж нормально. Дивимося на магазинчик. Що тут? Ну, як бачимо, продаються приманки на Буденське озеро, то вже тут понятно, що у нас сьогодні за локація буде іграбельна. Ступ назад. Риболовне путешествие. Ну, що це таке? День один. Офігеть. Обратно, блін, получить бонус. Та як ви замучили своїми бонусами вже? Так, приманки, приманки. Последня награда. Що тут? Десь буде, походу, нова обична риба. Отак от. Да, короче, кошмар. Ну, да не важно, де буде та нова риба, в принципі. Вообще без разницы. Ну, подивимся. Фінал, так. Легендарна? Ну, то понятно, легендарка точно буде, так, міф. Міфічна буде. Ну, короче, в мене по Буденському там сльози. Просто бери і сідай і плач. Ну, по-другому ніяк не можна сказати. Раунд 1, раунд 2. Епічна, міфічна легендарка. Так, ну, блін. Епік непоганий, кстати. По міфічних видно непогані проблеми там. Ну, по удочках є на епік, є на міфічну. І ще одна. Епічна. Чому вона тут стоїть, непонятно. 3-3. Ну, по перках дуже погані перки. Просто кошмарні. Да, ну, міфічну, кстати, прийдеться прокачувати, то що. Чи то я кажу міфічну. Легендарку треба прокачати. Так, обична легендарка 2,2. Кстати, на Легу удочки путній не бачу поки що, ну, друга. Обикновенно 4,4, непогано 2,9, он бачимо. Легендарка 3,4. 3,4, епік 2,9. Ну, якщо навіть не знаю, яку зробити тут, щоб... Ліга 3,4, ну, зараз оцю прокачаю, ану. Епічні можна, кстати, убирати, вони не нужні. Так, 3,1, а ну-ка тепер подивлюсь тут. 3,1 є, 3,2. 3,3. Ну да. Не дуже такі удочки, більш-менш, щоб я сказав, погані удочки, на жаль. Епік можна убрати, ну... Рідка, я, кстати, 5%, мені її жалко вбирати. Так що поки що нехай вона буде. Ну, короче, переходимо сразу до епічної. Ну, звісно ж, цілі, я думаю, тут стоятимуть
Дуже, дуже хороші. Так, а ну. 10. Блін, даже бонус не работает. Интересно. Даже не работает бонус. Элементарно. Голец попадает мне так. Ну, конечно же. Вообще туго идет. Ну, круто. Хотя бы рекорд, и то уже хорошо. 12-ка есть. Дальше это у нас по ходу сейчас будет миф. А потом третий раунд. Больше всего это будет легендарка. Так что будет дуже интересно. Думав я, що сьогодні ми віддихнемо більш-менш, так, ну, віддиха не буде. Цілі вже видно стоять дуже-дуже високі, то, звісно ж, віддихнути явно не вийде. Так, 12 тисяч. Поки зараз таку поймаю. Цікаво. Так, ого, 17 тисяч хтось потягнув. 15 800 єсть. Ну тут, да, якийсь мега іграє прокачаний, то що в нього всі риби такі сверх прямо аж тягне. Так що проти нього смисла там смикатися, ну, ніякого немає. І гігантський сом. Третій уровень в придачу без удочки, то нічого стоящого і хорошого, звісно ж, це не буде. Без удочки, легендарка. Ну, це, коротше, очередне слів усиління йде, як бачимо. Просто слів і все. Слівати усиління. Максимум така буде. Нічого собі. Перше місце, серйозно. Ну, чисто таке, ну, везіння. Отлично. Обратно рибка копілка, та ви здіваєтесь. Як вони вже, ну, достали своєю тій рибкою, просто слів немає. Епічні на вибір. Тут, звісно ж. І удочки. Круто. Так, приходить следующий на 10 тисяч. І теж якісь удочки. Ну, троечка. Плюсик уже непоганий. І даже ще одна приходить. Тут уже і міфічні, і епічні на вибір. Можна і, кстати, без різниці. Як убрати? Ну, п'ятерку ж, звісно. Щоб колись її прокачати на шестерку. Тут четвертий уровень. Ну, тут сьомий. І навіть ще одна приходить, круто. 20 тисяч. І легендарка. І приходить награда за прошле событие. Нова риба на Єлапа. Нова риба Тотоаба. Прикольні такі названия. 100 сонара. Значок. Удочка четверочка. Два золотих пакета фортуни. Так. Ну, плюсик такий насчет удочки непоганий, нормально. І на вибір. Колорадо, Мюррей, Нікарагуа. Даже не знаю, куди взяти.
Не помню, що в мене там по удочках. Та і тролька вона особо. Так, щоб ролі якоїсь вона точно не грає. Ну, а золоті пачки непогано, непогано, плюс по золоту хоча б будуть. Так, дали 16 приманок рідких на нову, 3 приманки обичні на нову. Та все одно, ребята, рано чи пізно туди приманок насипе, і будуть там все одно приманки. Так що в будь-якому випадку не розстраємося, все воно буде со временем, це точно. Ну, я вам скажу, кстати, по тому, що дали уже 5 коробок, в принципі, собиття непогане. Норма. Тільки один величезний мінус, що треба взяти 3 рази перше місце. Це, звісно, мінус. Величезний просто мінус. Ну, а зараз давайте подивимось по удочках. О, мені треба зараз передивитися, може є на легенду якась нова. Більш-менш лучше. Так, 2,9. Ні, на жаль. На жаль, немає. Так, прокачуємо. Оставляємо міф. Так, міф рідкая. Тут всі можна вибирати. Озерная форель 3,3, 3,4, 3,2. Ну, удочки дуже погані вообще. Печальні удочки. Ну та ладно. Рідку оставляємо. Епік сліва. Стоп, назад. Отак. О. А то убрав би. Було б круто. Так, лега єсть. І епічну теж вбираємо. І три шестерки. Три шестерки удочки, вони взагалі погані. Як бачимо, їх треба прокачувати. Ну, вже хоча б щось єсть. Так що нехай буде. В будь-якому випадку колись буде жемчуг, то тоді і прокачаю. 233 жетона, поки що перк не вкачаний. Ну, буду складати, прокачаю трохи пізніше. Так, а ну ще подивлюся, що тут у нас. Ну да, тут чисто участвовать в поєдинках надо. І, кстати, дуже-дуже багато раз. 11750 я не впіймаю, ну 11200 я може і зможу. По целях на міф з перебором, звісно, тут не зроблю. Ну і насчет легендарки теж я не впевнений. Да, собиття не важке. Я думаю, в кого більш-менш удочки є, той може забрати легко останню коробку. Ну, а так як у мене із удочками проблеми такі, то забрати я не зможу. На жаль. Так, 11 тисяч. Ну, судак, сімерка. Плюс на нього ще і бонус є там. Не уж такий поганий. Якийсь плюсик імеється. Ну, звісно, аби я удочку прокачав по перках, то взагалі було б все ідеально. А так. Жемчуга немає, то, звісно ж, і не прокачаєш. Так, озерная форель. Да, пята. Всего-навсего пята приманка. Даже и не шестерка. Ого, 17 тысяч показал, дивіться. Погано одне, що в мене сонар не
Не 100%, а так бы было бы жесть. Офигеть, 12-ка просто. Если честно, я не ожидал на приманку 5 уровня поймать на 12 звезд. Ну, чисто якесь везение сработало, то что реально поймать на 5 приманку такую жесть. Дуже-дуже круто. Ну, легендарка, вона всегда в своем репертуаре, всегда ее поймать дуже важко, и йде куча просто усилений на це. Ну, хотя осечка на 17 тысяч показал сонар. А ну, в любом случае, уже на 11 звезд есть. 16 900, непогано так. Тоже в якесь везение срабатывает просто то, что другого я не могу сказать. И даже в рыболовное путешествие приходит бронзовая награда. По 25 усилений. Тоже такой плюс по усилениях есть. І приходить за горячі удочки, це передпосління награда по 200 усилень, 25 жетонів, теж непогано. І що такий великий плюс, це удочки, а іменно четверка. Це отлично. Визов у нас стартанув на легенду. Усилення просто смішні. Награди шлак. О. Ну, один плюс, що нам у собиті визови не треба. Це просто величезний такий плюсик. Так, 17500 є цілі. Ну, перед ну, іменно останню коробку я не знаю, чи можна взять її. Награди теж смішні. Ну, учитывая, що событие йде один день, то в принципі норм. А ми подивимося по риболовному путешествию, що там. Так, закрив. Легенду осталось поймати. Блін. На 12 звезд. Но це вже проблема. Витягнути бонус на 3% теж це. На жаль, буде проблемою. І, кстати, це мега проблема. Це не то, що проблема, це дуже величезна проблема. Тут цель, конечно, її, на жаль, не сделать ніяк. Це точно. Ну і попробуємо зараз третій раз зіграти рибацьку битву. Якраз витягну якісь, може, цілі, які там треба. Так, 10600, 11200. Так, пишуть, хорошая штука. Ну да, чо, непогано, на 10900. Нормально. Для того, щоб пройти далі, то цього вполне хватить. Ну а далі по міфові, там вже будемо ще спробувати. Так, озерная форель. Пятерка. Так, ну це вона, да. Я ж кажу, той раз чисто повезло 17000. Оце це зараз ті показателі, які
В принципі, всегда в неї єсть. А ну яка? Ну, теж непогано. 16 400 – це крутий показатель. Тим більше на приманку п'ятої. Так, переходимо тепер на суми. Сом він. Третя прокачка непогана теж. Ще б йому б і непогану б. Удочку б, то було б шикарно. Ну, на жаль, з удочками просто мега проблеми. Ого, що це за показатель такий, йо-моє. Скільки там? 15, 16, 900 аж. Фух. Напряг такий, конечно, був тільки що жесть. На останніх секундах просто. І так, забрав я. Забрав я, по-моєму, три рази. Да, рибальську битву, і осталось мені ще два рази друге місце взяти. Ну, а там уже просто іграти. Последню коробку більшість всього, що я не заберу. Ну, такі требування тут. Для моєї прокачки, ну, з перебором. Целі стоять. Ну, і на тому спасіба, що хоча б я взяв передпоследню коробку. І то вже хоча б якийсь плюс. Чисто по поєдинках треба поіграти, тут теж очки дають. Ну і за битву там ще осталось сыграть 8 раз. Саме головне це впіймати час. Епічно там ще на 12 і міф, по-моєму, там треба поймати. Так, 8, 10. 11 тисяч це мало дуже. Десяточка. Так що, як бачимо, прокачка, вона ролі ніякої не грає. Рішають тільки бонуси. Даже прокачана на 8 уровень вообще не йде на 12. Ладно, понял. Не буде діла з нею аж ніяк. Да, наверное, я не буду сливать уже усиление. Сейчас еще раз это доиграю. И все. Так, 13 тысяч. Прокачка. Шестерка. Пятнадцять 900. Ну та ладно. Мені просто зараз саме головне це взяти друге місце і хватить. Як бачимо, усі лінії вони дуже сильно мінусують. Тобто каплю получив, ще більше потратив. Так що плюса в цьому собитті точно ніякого не буде. Це хіба що у вас прокачана легендарка, дуже, дуже хорошо ви будете там фармити. Чи визов, чи ще щось, ну це жесть. Просто остається вже просто капля усилення. Більше немає там, звісно, офігеть можна.
дерьмо событие, ну просто плюс потом что взял хотя бы пакет из удочками, и это хотя бы плюсик. Последнее, то, конечно, тут дают пятерку, ну, не знаю, если это все позакрывать, закрыть поединки, ну, тут 1000 очков, а тут 2000, то есть, и чепуха, 72 тысячи там, то есть, это треба легендарку поймать, ну, я не знаю, настільки треба, щоб позакривати. Міф на 16700, треба це точно поймати. Ну, на це треба куча усилень. А якщо їх немає, то ну, як ти його, в принципі, позакриваєш? Якщо просто немає усилень, щоб його позакривати. Не знаю, да, що й робити. Даже если честно, я не представляю. Все упирается у жемчуг. Был бы сейчас бы перки. Понакручивал бы на 4.0 размер на 16% бы, и дело бы сразу пішло. Ну, из-за того, что немає, то и сделать по сути ніяк. Ну, хотя, аби взяв удочку пятерку, я б сейчас прокачал бы редку тоже на шестерку, и у меня уже было бы 4 удочки 6-го уровня, що в принципі було б дуже-дуже хорошо так. Був би непоганий плюс такий. Так, заберемо колекції. 30 сонара за форель. І по 10 даже усилень дають, і удочка перший уровень. Ну, що сказати. В принципі, все. Дальше в мене просто напису немає усилень, щоб шукати. Визов там сплошний слів усилень. То що, ребят, ну, по 50 усилень за легендарку. Це просто, ну, мега бред. Це просто, ну, смішно. Це... Де оті... Визови, де були там по 200 усилень, по 250, що ти міг хоча б чуточку фармити. Ну, по 50 усилень це мега таке іздівати. Хоча, як бачимо, в ребята немає проблем, пожалуйста. Таскають по 17300, по 17900, то есть все в них норм. І все в них отлично, ну що це тут за ігрок такий, блін, попався. Ну, про ліцензії є. І, кстати, і багатенько є в нього. Наверно, непогано був поіграв. Ну, хоча теж, ну, міф є 5%. Ну, а на 17900 поймав якось. Може, чисто теж таке везіння сработало і поймав таку дуже, дуже непогану, кстати.
дивіться, даже і в мене така була. На 17 600 без удочки походу. Тоже было. Ну, конечно, на це треба усиление, чтобы шукать її. Может, я б і тоже поймав би на 17 тисяч. Ну, на 12. Ну, без усиления я не поймаю, так что все. Остальное сделаю по минимуму. Попробую. Ну, это, конечно, дуже довго. Так что, ребят, всем спасибо за просмотр. Всем также удачи в событии и пока.